Це піздець. По мотоцику походив. Піздець. Заєбала хуйня. Не можу виїхати під цю горку. Сука, ну що сьогодні таке? Ти мені скажи просто. Ні, треба в другу сторону. Норм ніби. Ніби, да. Давай об'їдемо їх, швидше буде. Йоп твою мать. Новий мотоцикл і вже впав. Єбать, вообще не їде. Вообще не їде. Просто дід, поняв? Я думав, що це повно купити, блядь. Я газ в пол. Ти газ в пол? Да. Я того не робив. Як? Я їбу. Це піздець. По мотоцику походив. Йоп твою мать. Тримаєш?
намочив теж. А? Ти намочив трошки ногу? Так, трошки, так. Я чуть-чуть, бо теж. Тільки що воно, блядь. Не можу завести. Це треба тиркати. Чекай. Давай витягнемо. Пішли. Ёб твою мать, куди тянеш? Ігорку? Опускаєш, все. Ти вже його заведеш? А? Давай витягнемо його. Звав? Замітив, що Джони проїхали, а Кові ні. Кові КТМ не змогли. Ну, як це було страшно, пацани. Ну його нахуй. Я їхав тільки так посередині. Задом? Ногу не намоче. Я теж трошки По підмочив. льоді пізда, я думав, що там рівно, бля, по льоді Тримаю я, щоб Слухай, ти навіть рука труситься, я собі. бля, жарко стало. Ух. Але я мусив пробувати, так? Що, їдемо? Не можу їхати. Ой-ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оу, оу! Куда нахуй? Пиздец. Заебала хуйня. Не можу виїхати під цю горку.
доверху, так? Йо! Поїхали! Прикольно, капець. Яку запитю заїхали,
Офігенно, мені таке подобається. Піздець, нема де виїхати. Диви, як в мене зламалася хуйня. А? У мене ж рука затерпла. Що? Дрібіжить щось все дуже сильно. В мене? І дринь по ньому. Ти якось, знаєш, типу десь якась калінбок, типу, поняв, типу. В мене ще оця хуйня воно відкручена, бачиш? Оце, блядь, тарабани нахуй, вібрацію робить. Дринь, по ньому аж вібрація йде. Да. Давай їдь, Влад. Ого! Помилка. Розкажи про помилку. Я знаю, як їхати. Я знаю. Земля замерзла. Вона розбиває, так. Перетворявся ти, так? А? Перетворявся, так? Він його мотик, він просто... А, це його мотик. Це вже мій. На
Там зацеп є, воно мокре. Я не вийду, певно, так. А? Я навіть не вийду, ти що? Нема смислу навіть підніматись. Як дикарі, ні? Діч? Давай трошки відійду. Сука, ну що сьогодні таке? Ти мені скажи просто. От що сьогодні за хуйня твориться? Це якийсь пиздець сьогодні зі мною.
єбана гума нервує, ну пізда, просто вона мене вибішує. Це уйобище екскріповське. Зелена полоса, блядь, м'яка хуйня. Бери зимою, буде їхати. Сука, блядь, не можу нахуй, боюся зараз ще виварювати. Пару, куди воно їде нахуй? Гума в ноль спущена. Заїбало вже. Скільки я сьогодні раз я на асфальт біг. Це пізда просто. Це так спарати. Чуєш, де та каміноломня? Ото доїжджаємо до каміноломні і я пиздячу асфальтом додому. Я тобі кажу, ти не повіриш, я такий злий нахуй сьогодні, що це пизда, Павло. Я в житті не був такий злий, як сьогодні. Я не можу їхати, я на асфальті разів 4 падав. Тарас він цю голову не переїжджав. Це вже не смішно, розумієш? Ну це просто муки нахуй якісь. От тобі й гума, видиш? Подиви, такий самий. Влад, певно. Ноги на розщепірку, бля, і всю дорогу їде. Що, Влад, файно їде? Я тобі кажу, я або міняти назад на жовте, що в мене було, або нову купляти. Ну не їде воно і піздець. Або шипувати, шипувати. Та ні, м'яку не зашипуєш. Воно буде виривати прям все докупи. Коротше, давай і їдемо, я, блядь, доїжджаю до тої хуйні каміноломні і пиздую додому асфальту. Все. Я не буду через ті ліса їхати, ти що прикалуєшся? Я вже такий злий, блядь, що просто жесть. Я там наїбну.